Росія не досягла. Які там 3 дні? 2 роки. Бійці наші молодці, люди молодці. І я ще раз їм за це вдячен. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять. І що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано.